Вітаю вас, це програма «Наше здоров'я». Сьогодні ми будемо спілкуватися на тему сучасних мінінвазивних втручань урології. І у гостях у нас Іван Іванович Гаджега, це лікар-хірург-уролог. Доброго дня. Добрий день. Ми поза кадром говорили тут про таку професію, як уролог, про такого лікаря. І побутувала в нас думка, що це лікар для чоловіків виключно. Коли я побачила перелік питань сьогоднішньої програми, я зрозуміла, що все ж таки є декілька нюансів цієї професії. Розкажіть, власне, хто такий уролог? Так, на жаль, жителі наші, люди без медичної освіти, думають, що уролог займається лише чоловіками. Але це є лікар, професія якого займається сама наука, займається вивченням патології всієї сечовидільної системи, незалежно від статі. Тобто це нирки, сечоводи, сечовий міхур, як жінок, так і чоловіків. І плюс паралельний напрям, такий як андрологія, це є чоловіча статева система. Це вже стосується тільки чоловіків. Але сечовидільна система не залежить від статі. Тобто це всі хвороби, як чоловіків, так і жінок, які пов'язані з видільною системою нирок, сечоводами, сечовим міхуром і уретрою. А як часто взагалі треба відвідувати такого лікаря? Чи лише за потреби? Ну, все залежить від способу життя. Багато чого залежить від віку і, на жаль, багато чого, переважній більшості, залежить від, саме від способу життя. Європейські спеціалісти рекомендують проводити скринінгові обстеження уролога, зокрема, це стосується чоловіків, яким за 45 років, за 50 і більше, не рідше одного разу на рік. Зокрема, це зв'язано з проблемою онкопатології передміхурової залози, тобто так званого раку простати. Патологія дуже агресивна, рак один із найбільш агресивних, він дуже швидко прогресує. Тому в Європі всі чоловіки проходять обстеження, починаючи з 45-річного віку, один раз на рік мінімум. Це є скринінгове обстеження по ранньому виявленню можливих онкологічних процесів у простаті, у передміхуровій залозі. Угу. Мені здається, у кожному напрямку медицини є свої проблеми у лікуванні та діагностиці. Які проблеми є тут? Так, ви праві. На жаль, одною з основних проблем на сьогоднішній день в плані урологічної патології – це є несвоєчасність виявлення діагнозів. Тобто пацієнти приходять тоді, коли вже проблема потребує хірургічного втручання, вона потребує деколи навіть не одного, а декількох поетапних хірургічних втручань. Пацієнти приходять навіть, якщо це говоримо про онкопатологію, коли рак вже на запущеній стадії з наявними метастатичними ураженнями, коли ми не можемо обійтися одною консервативною терапією, навіть одним оперативним втручанням не завжди можемо обійтися, то мусимо поєднувати таке вже лікування з хіміотерапією, з гормонотерапією, з променевою терапією. Основна проблема – це є вчасність виявлення будь-якої патології. Я думаю, це не тільки сечовидільної системи, а взагалі всього організму. Угу. Якщо ж говорити про те, що не лише чоловіки мають звертатися до уролога, то з якими питаннями жінки звертаються? Ну, на сьогоднішній день переважно це є запальні захворювання у жінок, тобто цистити, пієліти, пієлонефрити, запальні бактеріальні захворювання сечовидільних шляхів, плюс це є в нас в Закарпатті сечокам'яна хвороба так звана, тобто камені нирок, пісок нирок. Це пов'язано з тим, що наша область, по-перше, є ендемічною по захворюванню на ЗОП, тобто у нас є проблеми з недостатністю йоду і проблеми з порушенням діяльності щитоподібної залози, в свою чергу, майже завжди, рано чи пізно, призводять до каменеутворення в нирках. І жінки приходять, частіше всього підозрюючи цистит, запальні захворювання, але при певних стандартах обстеження, які є вироблені в нас в клініці, є затверджені у нас в медичному центрі, ми все-таки знаходимо ускладнення цих захворювань. Переважно це є сечокам'яна хвороба, тобто камені нирок, камені сечоводів. Інколи рідше, звісно, але люди звертаються, жінки, зокрема, вже коли камінь відходить, тобто після коліків, після приступів, крові в сечі, температури і так далі. Переважно це є запальні захворювання, сечокам'яна хвороба. Які сучасні методи лікування та діагностики використовуються саме в цьому центрі? В нас переважно хірургічний стаціонар. Ми проводимо мініінвазивні втручання хірургічно-урологічного плану, як в жінок, так і в чоловіків, в плані лікування сечокам'яної хвороби. Зокрема, це стосується каменів нирок. Це є так звана черешкірна нефролітотрипсія. Коли камінь з нирки може бути видалений мініінвазивно через мінімальний прокол на спині,
Це є контактна літотрепсія, або так звана контактна уретеролітотрепсія, чи коли вже камінь не в нирці, а коли він спускається вниз по сечоводах. Це операція виконується взагалі без розрізу, через природні сечові шляхи. Ми доходимо прямо до каменя на місці, його дробимо і видаляємо його повністю. Що стосується каменів сечового міхура, аналогічна ситуація, без жодного розрізу. Камені дробляться через ендоурологічну апаратуру під оптичним контролем, повністю видаляються з мінімальним нанесенням, з мінімальним інвазивністю для організму. Що стосується чоловіків, зокрема простати, то це є так звані трансуретральні методи операцій. Трансуретральне видалення або трансуретральна резекція передміхурової залози. У нас також виконуються трансуретральні видалення пухлин сечового міхура без розрізу практично через природні сечовідні шляхи. Виконуються лапароскопічні операції, мініінвазивні операції з приводу онкопатології нирок. Тобто лапароскопічні резекції кіст нирок, лапароскопічні пластики сечоводів. Такі операції зараз в Україні, звісно, виконуються, але дуже рідко в закладах, навіть на вищого рівня державних закладах, такі операції проводяться на такому рівні. Ми їх виконуємо, тісно співпрацюючи з колегами з міста Львів, міста Трускавець, з колегами з Києва. І в нас всі ці мінінвазивні операції виконуються. Ні для кого не секрет, що в медичному центрі Діамет є і стаціонарне відділення, так? Тож скільки після такої операції пацієнт має знаходитися під наглядом лікаря? Ну, переважно, якщо говоримо про сечокам'яну хворобу, про камені нирок, пацієнт поступаючи, операція переважно проводиться вже того дня. Тобто пацієнт готовий до операції, коли він поступає, операція проводиться цього ж дня. Середня тривалість перебування пацієнта після операції на каменях нирок мініінвазивних – це є від 2 до 4 днів. Тобто через, в середньому через 3-4 дні пацієнт виписується зі стаціонару і приходить тільки на контрольну перев'язку. Якщо мова йде про трансуретральні резекції пухлин сечового міхура, трансуретральні резекції простати і тому подібних лапароскопічних операцій, середня тривалість перебування в стаціонарі незмінна. Тобто в середньому пацієнт 3-4 дні виписується зі стаціонару в задовільному стані з наданими рекомендаціями під нагляд уролога, хірурга, сімейного лікаря за місцем проживання. Питання зараз до вас як до лікаря. Яка ж вікова категорія найбільш уразлива до таких захворювань? Ну, на превеликий жаль, якщо говорити про онкопатологію, незважаючи на світову статистику, вона в нас в Україні, в області, зокрема, молодіє. Тобто з кожним роком все більше пацієнтів приходять і в них виявляємо онкопатологію сечовидільної системи все в молодшому віці, на превеликий жаль. Якщо в середньому в Європі такі хворі, зокрема, складає категорія 50-60 років і вище, то в Україні з кожним роком все більше хворих звертається, і ми виявляємо рак і онкопатологію сечовидільної системи у хворих до 50 років. Якщо говорити про сечокам'яну хворобу, переважна більшість пацієнтів – це є від 35 до 50 років. Це є люди, які ще ведуть відносно активний спосіб життя, це є люди, які є працездатними, працюють за кордоном, працюють в Україні, активно живуть повноцінним нормальним життям. І в один прекрасний момент, або після приступу, або після колік, на жаль, ставиться діагноз каменю нирки, сечоводу, сечокам'яної хвороби. А що ж приводить до цих захворювань? Можливо, є якісь чинники в нашому житті, які так ніби провокують? Ну, є такі чинники. Ну, в плані сечокам'яної хвороби, так. Взагалі камені утворюються через порушення обміну деяких речовин в організмі. Зокрема, для Закарпаття, як я вже повторюся, я сказав, це є проблеми з щитоподібною залозою, це є порушення обміну кальцію, це є порушення кислотно-лужної рівноваги сечі, тобто pH сечі, яке має триматися в певних межах. Це є, зокрема, дуже частою проблемою, і пацієнти самі це до цього доходять, вони в цьому зізнаються, що вони вживають мало рідини. Пацієнти вживають багато кави, зокрема, кави чорної, кави в неконтрольованих дозах, 7-10 порцій в день, і це триває роками. Паралельно пацієнти ведуть одноманітний спосіб життя. Тобто це є низька рухова активність, спортом пацієнти рідко займаються, тому що люди у нас тим більше в Закарпатті, переважно заробітчани, вони і так працюють, ми це мусимо розуміти. Тим більше за кордоном, в умовах заробіток,
харчування, самі розуміємо, вважають бажати кращого. Тому основна проблема, яка приводить до цього, це є все ж таки спосіб життя, яка за міжнародною класифікацією факторів ризику займає 52% утворення всіх хвороб, не тільки сечовинної хвороби, не тільки патології органів сечовинної системи. У нас ця тенденція зберігається. Угу. І тут таке питання. Я пам'ятаю ще з дитинства, і взагалі я часто таке чую, коли батьки дітям кажуть, не сідай, бо простудишся і тому подібне. Це теж провокує всі ці захворювання? Так, це провокує. Зараз, на жаль, якраз при переході зими у весну, до нас звертається досить велика кількість молодих дівчат, 20-25 років, із запальними захворюваннями, тими самими острими циститами, гострими пієлітами, пієлонефритами, які вперше в житті виникли на фоні переохолодження, на фоні імунодефіциту. Немалу роль на сьогоднішній день грає зниження імунної відповіді на фоні перенесеної ковідної інфекції. Це мусимо згадати, тому що це є факт, він доведений. Пацієнти, які лікували стаціонари від ковіду, також мають знижений імунітет. І опірність організму до мікроорганізмів, до інфекції нижча. Тому легше отримати цю інфекцію, навіть якщо вона не якась патогенна, умовно патогенна, все ж таки вона може викликати ці запальні захворювання і призводити, як ви кажете, посидівши на холодному, полежавши на холодному, да, дійсно, може виникнути така проблема, як гострий цистит і пієліт, так само у чоловіків ті ж простатити і ті самі цистити. Наостанок, що нашим краянам побажаєте? Як своєчасно діагностувати і коли вже треба звернутися до лікаря? Ну, в першу чергу, це є профілактичні огляди. Тобто, я рекомендую людям хоча б один раз на рік проходити повне планове обстеження, так як це робить вся Європа, роблять ці країни Європи розвинуті, робить Сполучені Штати Америки, Південна Америка тощо. Тобто, один раз на рік пацієнт повинен знати про своє здоров'я якомога більше. Це є, зокрема, пройти хоча б те ж саме УЗД-обстеження, ультразвукову діагностику, пройти КТ-обстеження, здати загальні базові аналізи клінічні, той же аналіз крові, аналіз сечі, біохімічний аналіз крові. Ця банальна, якоби проста, рутинна обстежувальна тактика дозволить нам вчасно виявити не тільки камені, а навіть фактор ризику до утворення цих каменів. І тому ми вже зможемо дати рекомендації такі, чи то жінка, чи чоловік, незалежно, чи варто їм переживати в плані, чи варто коригувати спосіб життя, чи не варто. І, зокрема, що стосується чоловіків, я особисто рекомендую, за рекомендаціями Європейської асоціації урологів, всім чоловікам, яким на сьогоднішній день є 45 років і вище, не рідше, ніж один раз на рік, здавати так званий кров на PSA, простат-специфічний антиген. Це є досить достовірний метод, який дозволить, якщо є ризик розвитку онкопатології простати, вчасно її виявити і вчасно надати такій людині максимально ефективну допомогу, попередити розвиток рецидиву, прогресування хвороби, і тим самим покращити якість життя і продовжити тривалість життя. Це основне завдання будь-якого лікаря. А коли вже варто звертатися до лікаря? При яких симптомах? Першими симптомами, які в чоловіків можуть вказувати на проблеми з простатою, це порушення сечовипускання. Тобто людина часто ходить в туалет, часто сечовипускання, так звана поліюрія. Це є нічні сечовипускання. Люди вночі часто встають у туалет. У людей може виникати дискомфорт печіння під час сечовипускання. У людей може виникати відчуття після акту сечовипускання, що не повністю спорожнений сечовий міхур. Може бути дискомфорт в проекції прямої кишки, може бути дискомфорт в проекції сечового міхура. Але переважно самі ранні симптоми – це є часті сечовипускання, утруднені сечовипускання, дискомфортні, болючі. В плані сечокам'яної хвороби, на жаль, симптоми виникають тільки тоді, коли хвороба вже на досить пізній стадіях. Тобто виявити сечокам'яну хворобу на ранніх стадіях можна тільки при скринінговому обстеженні. Якщо камінь в людини вже є, першими симптомами, з якими переважно люди звертаються, це є ниркова коліка, на жаль. Одні з найстрашніших болей, коли люди звертаються, коли камінь вже є, і він вже пішов по сечоводу, і вже людині в такій ситуації, на жаль, а в переважній більшості випадків це є напівургенція, і це є напівневідкладний стан. Тобто треба якомога швидше забрати той камінь і забезпечити нормальний відтік сечі від нирки.
Дякую гарно вам за розмову. Я сподіваюся, ми нашим глядачам трошки більше розказали про лікаря-уролога і, звичайно, розказали, коли ж до нього вже варто звертатися. Дякую вам за таку інформативну розмову, а нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтеся із телеканалом М-студія і нехай все буде добре.